Основна проблема сучасного кіно і театру – це нехватка задору, фантазії, грошей. Тільки включи телевізор, і одна ж пошлість. Вокруг дівки, які збігають полуголі по сцені. Оцей розврат і є головною філософією. Немає в нашій країні культури. За цим бізнесом немає нічого святого. По телевізору вже не побачиш балет, зато скрізь одні пузаті депутати. Катя Пушкарьова, Додом 2. Дуже важко і тяжко, я вам хочу сказати, дітей своїх віддавати в чужі сім'ї. Але якщо немає грошей, нема за що їх вивчити, то мусиш це робити. Але такою дорогою ціною, що я їх так чекаю додому, що в майбутньому я думаю, що вони будуть людьми. Раніше я їздила ще в дитинстві поступати в естрадне церкове училище в Київ. Бабуся мені дала з пенсії 20 рублів, і я поїхала. Поїхала поступати, що ж, ніде ж нікого в Києві не знаю. Приїжджаю я в Київ на вокзал, а тоді ще автобус і карус ходив від нашого села на Київ. Приїжджаю я у Київ, підходжу до таксиста і кажу: «Довези мене до естрадно-циркового училища». Таксист той такий пожилий дядько каже: «Сідай, я тебе довезу». Тут він мене привозить, я виходжу, заходжу вже в здання, бачу якісь кабінети, все кругом, хтось співає, хтось на чомусь грає. Мені так було інтересно, я, значить, у щель дверей дивлюся. Тож там співав, мені ж інтересно, і послухати вже інтересно, але туди ж я не можу зайти, коли хтось іззаду мене так по плечі. «Дівчино, що ви тут робите?» Я так обертаюся, якась така маленька жіночка коло мене стоїть. Ну, росточком невеличка, але мені кажеться, що десь я її бачила. Вона мені каже: «Що ви хотіли?» Я давай розказую: «У вас є документи?» «Є». Я показую диплом про закінчення 8 класів. Вона мені взяла ці документи і каже: «Давайте ми вас розмістимо, ви вже нас переночуєте, а завтра буде, наче, як відбір на конкурс». Хорошо. Потім вже пройшли года. Стала я жити у Фастовському районі, село Півні. Раз до нас літературним вечором приїхала Ада Ніколаївна Роговцева. Як я зайшла ж в зал, і як вони вийшли з мультиплікатором, я впізнала ту жіночку, яку я бачила тоді в естрадно-цирковому училищі. Ну, хоч я і не поступила в це естрадно-циркове училище, все одно мені було дуже приємно, що така людина, вона актриса дуже велика, і дуже велика людина так зі мною просто поговорила, мене зрозуміла, і я дуже дякую, що вона зі мною говорила так близько, так чемно. Після цього літературного вечора Ада Ніколаївна мені сказала, що шукайте собі таку роботу, щоб вас люди чули. Мій метод – зацікавити глядача своїм комічним талантом, щоб він мене мог запам'ятати назавжди. Я впевнена, що в театрі на сцені треба шукати якийсь новий спосіб зв'язку з публікою. От коли я виступаю перед людьми, то вони не відривають від мене погляд. У мене з глядачами дуже тепла і, повірте, взаємна любов. Ми жити один без одного не зможемо. І я дякую Богу, слава Богу,
що мені є перед ким грати, що в мене є свої глядачі. Ой, дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, не дай мені сиротині у яму йти живою. Як рибонька без водиці, так я сердешна б'юся, за дурного така зюбу силує матуся. З Олексієм розлучай, не дають пожити, лучше смерть я заподію, коли не любити. Ой, дядечку, голубчику, не дай мені пропасти, прошу тебе, рятуй мене, защити від напасти. Узьми своє ружо страшне та стрельне в пуляну, ой, чим іти за нелюба, лучше лягти в яму. Возьми свою шаблю гостру, зрубай мене разом. Без милого Олексія мру одним я часом. Ой, дядечку, голубчику, прошу тебе, рятуй мене, не дай мені пропасти. Шекспір, Клеопатра. Простое горе, как у тысяч женщин, как слезы скотницы какой-нибудь, швырнуть богам бы скиптер со словами: «Завистники, покамест вы у нас, не выкрали алмазом нам на свете, жилось не хуже вас». Все ни к чему, терпение – глупость, нетерпение – мука, собакой зоешь, как велик ли грех, ворвавшись в тайное жилище смерти. Самой придет ее приход. Солдаты не годится унывать. Сначала по грибам его, а после, как должно со свободною душою, без трепета по-римски горделиво. На зависть всем сумеем умереть, застыв покром огромнейшего духа. Ах, девушки, вот мы и без друзей. Спасение нашей девушки отныне в готовности к немедленной кончине. Все, що я не роблю, це моя творчість заради моєї сім'ї і моїх дітей. Добрий день, мої дорогенькі! Хто ще не змерз, беремо морожено. Слівочне морожене в стакані є чисто біле і кофейне. Гривна. Новинка білий пломбір з ароматом солодкої вати. Таке морожене називається мус. Сова – 2 гривні. І чисто білий пломбір брикет бердичів – 2 гривні. І все. Уважаємі пасажири, в продажі є хороші носки. Такі носки хорошо стираються, не гладяться, не ламаються, стоячі, наче биті валянки. Уважаємі пасажири, хто в нас бажаючи свіженькі житомирські цукерки, які називаються зайці-мазайці. 3 на гривну і все.